Партнер показу – Музей становлення української нації. Симон Петлюра, як і іншим керманичам УНР, йому, в принципі, подекуди закидають надмірне лівацтво. Хоча поруч, скажімо, із Винниченком Петлюра ну просто 100% державник. А от що точно у нього не забереш, це становлення модернового українського війська. Зараз вважається, що Міністерством оборони має керувати цивільний. Симон Петлюра не був військовим, втім він розумів загальну політичну ситуацію. Мав стратегію, а головне – план дій. Тому і авторитет теж мав. Від придушення заколоту на Арсеналі до поразки війни за незалежність, попри усі претензії до нього, Петлюра був на своєму місці із військом. Знаєте, існує цікавий лист, де Петлюра, як керманич директорії, пише до своїх соратників, які поїхали до Європи із дипломатичною місією. Хлопці, повертайтеся. Я вас розумію, в Європі значно легше нести український хрест, але його і тут, в Україні, треба нести. Ніхто з них з різних обставин не повернувся. Сам же Петлюра лишався вірним нести український хрест до останнього. Партнер показу – Музей становлення української нації.